Годинник, знищений вогнем під час пожежі Нотр-Дама, може бути відновлений за допомогою схожого часоміра. Його виявили під дахом однієї з церков у центрі Парижа. Більше про надзвичайну знахідку Катерина Кравець. Донедавна годинник у соборі Паризької Богоматері, який був знищений вогнем під час квітневої пожежі, вважали унікальним. Годинниковий механізм завдовжки 3 метри, заважки кількасот кілограмів, містився під шпилем собору і керував 4 циферблатами на даху. Його виготовили 1867 року. Відтворити вигорілий механізм збиралися за допомогою фотографій та технології 3D-візуалізації. Коли раптом у самому центрі Парижа, в соборі Святої Трійці, натрапили на ідентичний годинниковий механізм. До того ж, у досить непоганому стані. Це було несподіванкою, коли ми побачили схожий контур. Якщо відчистити годинник та змазати, він працюватиме, як годинник Нотр-Дами, що був справним упродовж 152 років. Цей зупинився за незрозумілих причин, але він робочий, потрібно лише, аби хтось заводив його щотижня. З'ясувалося, що знайдений годинник виготовила та сама фірма того ж самого року, що й годинник Нотр-Даму. Тепер, завдяки знахідці, фахівці зможуть відтворити усі деталі вигорілого механізму. Це допоможе зекономити кілька років на реконструкції. Це безцінна знахідка. Це те саме, якби археолог досліджував руїни Парфенону і раптом дізнався, що за 10 кілометрів від того місця є точно така сама споруда, але вона чудово збереглася. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон заявив про намір відновити Нотр-Дам упродовж наступних 5 років. На реконструкцію паризької візитівки вже зібрали понад 300 мільйонів євро. Утім, загальну суму, необхідну на відновлення собору, і досі не вирахували. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер».